Повне академічне зібрання творів Лесі Українки у 14 томах продовжують презентувати у волинських школах. Однією із них стала школа у селі Любохини Старовижівського району. Саме цей навчальний заклад свого часу закінчував ректор Волинського національного університету імені Лесі Українки Анатолій Цьось. Дуже позитивні емоції, і додому завжди хочеться повертатися, в якому б віці ти не був. Більше того, з часом стаєш навіть більш сентиментальний, і хочеться повертатися, хочеться бачити рідну школу, родину, хочеться бачити друзів, з якими вчився. Очільник університету також наголосив на важливості співпраці з навчальними закладами регіону. Діти в регіоні чи в віддалених селах такі само розумні, як і ці діти, які вчаться чи в Луцьку, чи в Ковелі, чи навіть в Києві. Тому обов'язково треба приїжджати в віддалені села, в ОТГ, укладати з ними угоди для того, щоб діти знали Лесю Українку, зокрема, читали її і пишалися тим, що вони є волинянами. Наступними локаціями стануть Маневичина і Горохівщина.